Вперше колишні працівники сортодослідної станції вийшли на трасу всередині літа. Вони вже півроку намагаються привернути увагу чиновників і врешті добитися, аби землі станції розпаювали і кожен отримав свій пай. Ми плануємо, якщо нам віддадуть нашу землю, ми зробимо колективне господарство, всі будемо працювати. І щоб не давало 30 центнерів з гектара, а дало так, як було по 90. На зустріч приїхав представник Міністерства агрополітики Олексій Новічков. Він заявив, що вище керівництво налаштоване на роздержавлення земель сортодослідної станції. Для цього навіть винайшли механізм. Чому цього не зробили раніше, посадовець не пояснив. Буде виділено як окремий цілісний майновий комплекс Кіровоградська сортодослідна станція. І в рамках малої приватизації оця Кіровоградська сортодослідна станція буде планується міністерством до роздержавлення, до приватизації. І таким чином буде проходити розпаювання. Проте, попри обіцянки, за кілька тижнів ситуація не змінилась. Тож вже у середині вересня люди знову вийшли на дорогу. 19 років тягнеться цей процес. Це я вже була 21 раз у міністерстві ось цією жінкою. Я вже дзвоню і мене впізнають. Я ще не встигла доказати, хто я. Оце ми вийшли, щоб добитися правди, щоб вони нас почули і побачили. Рівно 18-й в годину пік працівники сортодослідної станції перекрили рух трасою. Допоможіть нам добитися того, чого ми хочемо. Так може ви хоч якось людей будете пропускати? У людей теж є сім'ї, вони по 5 днів. Протестанти дорогу машинам давати не збираються. Вони продовжили ходити зеброю. Тим часом затор ставав все більшим. То що ви змінюєте цим? Скажіть, що ви перекрили зараз дорогу. Що ви змінюєте? Нас влада почувствувала. Ну то я вона почувствує. Скажіть, ми чувствуємо це. Ну я сім, я встаю машиною, мені груз по времені. Що я робити должен? Мене штрафують. Поки одні водії сварилися, інші звертали вбік в пошуках об'їзного шляху. У кілометровий затор на автобані потрапив тоді навіть автобус міжнародного сполучення, але й його пропускати не захотіли. Одні роботяги повиходили, бо добиваються за своє. Все, а більше ніхто. І директор кричить: «Да, да, я розпайовку». І прийшов на бригаду і сказав: «Посмійте тільки, хто вийде, завтра ви розчитані». Все, і нікого, покажіть, хто з трактористів чи є, чи шоферів хто є. Нема нікого. Або з бухгалтерії, нема нікого. Бо їм це не вигодно. А нам вигодно, ми за це добиваємося, за цю землю. Деякі автівки люди все ж пропускали, якщо в салоні грудні діти або інвалід за кермом. Протестантів місцева влада підтримувала, проте в цій ситуації зробить будь-що не могла, бо немає повноважень. Не розумію, що це поза межами нашої компетенції, тому і якби на наші слова не активно і реагують. Вони хочуть присутності саме свого безпосереднього керівництва, свого підприємства тут і вирішення того питання. Ну, щоб поїхати в Київ, всі працівники підприємства не мають змоги, їде якийсь актив. Вони їздять туди неодноразово, питання затягуються в часі. Минуло майже 4 місяці, проте питання розпайовки земель так і не вирішили. Тож люди вже втретє вийшли на шлях. Ми просимо 500 гектарів землі дати людям, а 443 гектари лишити в резерв для держави. Даємо ми термін місяць до 15 января, щоб вони нам дали відповідь і дали документи на розпайовку. 44 роки в мене стаж. А що я заробила? Подивіться на що я. У мене нема рук вже, я каліка. Я 2 місяці сина поховала. Як мені жити далі? На чому? На чому нам жити? Землі нема. Городу у нас маленький коло хати. А жити в мене ще є внуки, я ж теж хочу для них ще жити. Чого нам нема нічого? Районні чиновники вимоги людей підтримують. До уряду, в чиєму розпорядженні нині земля, написали не одного листа. Проте поки жодної відповіді не отримали. Людина не має де взяти відро зерна, щоб курей викормити. Ви самі розумієте, що 900 гривень чи 1000 гривень зараз це зовсім мала платня, за яку неможливо вижити. І тому я підтримую цих людей. Я знаю, що поки вони мали роботу, поки до того часу, поки була держсортостанція, вона була ефективною. І люди мали гарні зарплати. Тому селяни вирішили нагадати про себе. Рух на трасі всеукраїнського значення знову перекривають. І як наслідок – величезні затори. Проте швидким міжнародним рейсам та машинам, де є малюки, проїхати дають. Спасибо, ребята.
Водії протестом невдоволені, бо доводиться чекати на трасі. Проте є й такі, хто людей підтримує. Проте більшість переконана, результатів акція не матиме. Якби тут їхав міністр, вони зловили, класно. Вони б його наказали. А так, звичайні люди пробують проїхати, ні, не пропускають. Треба іншу стратегію вибирати, от і все. Достукатися до столичних чиновників люди намагались за 2 години. Селяни переконують, якщо їх не почують цього разу, знов вийдуть на шлях. Наступна акція стане безстроковою. Інна Промак, Анатолій Басистий, «Погляд».